Ісус покликав їх, кажучи: «Пустіть дітей, нехай ідуть до мене, не бороніть їм таких, бо Царство Боже». Такими словами в Євангелії від Луки Господь Бог відкриває нам ту правду, що дорога до Царства Божого веде через Нього. Він той, хто всіх хоче привести додому Отця. Сьогодні ми маємо гарне свято, величне свято Богородичне, уведення чи вхід в храм Пресвятої Богородиці. Це перемога живої віри, непохитної надії і жертовної любові до Бога. Перемога двох праведних богоотців Йоакима і Анни, святого подружжя. Сьогоднішнє свято – це тріумф вірності Богові і дотримання обіту. Вони приводять Пречисту Діву Марію. А скільки сьогодні є батьків і дітей, які також щось, можливо, обіцяли, чи чули до чогось поклик і, може, його згубили. Тому варто призадуматись над тим, як повинні вести себе християнські батьки і діти, коли чують голос Божий. Перший, найбільш природний голос – це святе подружжя. Однак це не значить, що як хтось приготовляється до подружнього життя, то він має все вже до шлюбу, до вінчення попробувати. Ні. Повинен випробувати, перш за все, свою віру, переконання свої, чи вони є християнські, чи є спільний погляд на життя, на сім'ю, на Бога, на ближнього. І чи є спільна думка, і вона оперта на Євангелії. Якщо так, то Богу дякувати. В добру путь. Але якщо якісь розходження, чи інші серйозні протиріччя, то це знак, що це подружжя, можливо, не є тим, яке Бог передбачив і хоче благословити. Добру долю собі треба вимолити. І як та особа, яка приготовляється до подружжя, а ще більше батьки, повинні багато молитися за дітей. Один святець із Афонської гори сказав: ви багато турбуєтесь про ваших дітей, батьки, а двох речей найбільше вони потребують. Це постійної молитви за них і вашого доброго прикладу. Бо декого Бог кличе вже від лона матері до дівственного стану, бежену, монашу. Декого також від лона матері вже покликує до священства, а декого і до подружнього вже від лона матері. Іноді той час дозрівання буває пізніший. Мені запам'ятався приклад, який привів наш гість в семінарі, отець, який проводив реколекції. Він сказав про одну геройську маму, яка хотіла, щоб всі діти були в Царстві Божому, дуже близько до Ісуса, щоб життя їхнє було віддане Богу. Вона молилась, щоб всі її дочки стали монахинями. Рідко такі матері бувають. А всі сини – священниками. Можна зрозуміти, якби було двох-трьох дітей, а в неї було 5 дочок і 8 синів. І що вона не тільки просила, вона перш за все вимолювала цю ласку. Кажуть, що 30 років після обіду годину вона молилась перед святими тайнами за Боже благословення, ласку покликання для дітей. І 5 доньок стали монахинями. 6 синів з 8 – священниками. 3 з них – єпископ. Але це не була тільки порожня молитва. Там була християнська атмосфера. Там була розмова, яка це гідність бути ангелом в тілі. Яка заслуга перед Богом для роду, народу і для всіх, коли дитина цілком посвячується жити в чистоті, досконалі у Богості, послусі і зреченні від цього, що навіть дозволено з любові до Бога. І яка це велика благодать, коли хтось стає священником. Це найбільше добро, яке може Бог дарувати людям, коли священник є добрий, жертвенний, вірний Христові. І тому сьогодні хочу до вас звернутися, дорогі батьки. Любіть ваших дітей, але правдивою любов'ю. Не накидайте їм свою волю. Вимолюйте її у Бога. Долучайте до молитви піст. Хоч би раз в тиждень постіть за ваших дітей. І милостині, не шкодуйте на добрі справи. Бо багатий не той, хто багато зібрав, той, хто багато роздав. Ви наміренні за добру долю дітей. І тому сьогодні звертаюсь до вас, юні друзі, хлопці, дівчата, які стоїте на роздоріжжі. Просіть Бога ласки світла на вашу дорогу життя. А ви, батьки, помагайте їм і добрим прикладом, і молитвою, і можливістю людини, дітям вашим, пізнати ширший світ. Бо все пізнається в порівнянні. Відвідати монастир, побути в семінарії чи в іншій духовній спільноті. І добру літературу почитати, добру розмову духовну провести.
а понад усе слухати голосу серця і молитись витривало. Бо хто би боронив дітям вступати в монастир, провинюється, грішить. Хто би заставляв вступати в монастир, також грішить. Хто би боронив до подружнього стану вступати, хто має бажання, також грішить. Не повинні ми цього робити, накидати свою волю дітям. Але як мати Андрея Шептицького, коли її спитали, як тобі так вдалося таких славних синів виховати? А вона сказала дуже просто, я просто їх любила. Старалась побачити, хто до чого має здібність, щоб той талант не закопував, розвивав. Ну і хіба ще одне було. Я завжди говорила, Богородице Діво, коли щось добре вчинить, я завжди дякувала Богородиці. Бачу, дитина нечемна, не готує уроки, я знову Богородице Діво. Оце і вся моя педагогіка. І тому сьогоднішнє свято дає нам ще раз нагоду подякувати Богові, що є такі матері, які розуміють, що найбільший дар для їхньої родини, коли дитина піде за голосом поклику, буде служити Богові. Найбагатший саме той народ, який має святі покликання, монаші, священичі і святі подружжя. Дай Боже, щоб наш народ саме так розумів і так співдіяв з Богом, щоб всі були щасливі на тій дорозі, на тій стежині, яку каже Господь, а не хтось накине свою думку чи присилує. І найголовніше, за дітей треба завжди молитися. І за маленьких, і тих, що вступили в подружжя. І коли вони мають труднощі, коли не мають, все добре, дякувати. Коли труднощі, побільшувати пости, молитви, прощі чи інші добрі діла. І Бог вірний і дасть нам, так як Йоаким і Анна, віддаючи для Бога дитину отримати мир, радість. І з тою дитинкою, і з тими, кого ми на світ привели, передали їм найбільший скарб віри, бути разом в Царстві Небесному. Де сьогодні та, яка входить в храм, перебуває вже в Небесному храмі. Звідти благословить нас. І звідти надихає, заохочує кожну дівчину, юнака посвятитись Богу. Не довіритись, не боятись. Дорогі батьки, Бог любить вас безмежно. І ваших дітей, себе і їх віддайте у Божу опіку і під покров Матері Божої.